Зупинили за порушення правил дорожнього руху, а затримали за контрабанду. Патрульні зупинили вантажівку і під час розмови з водієм помітили, що той нервує. Його збентежило питання про вміст вантажу, тож правоохоронці вирішили поглянути, що в кузові автівки. Там вони виявили майже 80 мішків бурштину. Слідчі зараз провели вже переваження першої частини мішків та по якості та фракції даного серця бурштину. Я думаю, на теперішній час тільки те, що ми бачили, я думаю, буде вже понад мільйон гривень. Наразі триває з'ясування всіх обставин. Зловмисникам загрожує до 3 років позбавлення волі. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков таку кількість нелегального бурштину назвав рекордною. Ні, це не мішки з борошном або з цукром. Це партія нелегального бурштину, затримана зараз у Житомирській області після поліцейської погоні. Рекордні понад 2 тонни. Також Аваков заявив, що все каміння перенаправлять до сховищ Національного банку України.